одному із кінотеатрів Полтави зібралося понад 200 людей. 30 червня тут стартував дитячий кінофестиваль «Children Кінофест». Цього року у нас програма нарешті повертається у кінозали, тому що в минулому році програма була в онлайні у зв'язку з повномасштабним наступом. Сьогодні ми бачимо повний зал. Стартував фестиваль одночасно у 10 містах України. У день відкриття кінофесту показали українську прем'єру «Джура Королевич». Я багато разів, як із батьками, так і просто зі своїм братом, ми були на кінофесті вже дуже багато разів. І, чесно, дуже подобається. Сьогодні будемо дивитися фантастичний фільм про хлопчика, який, схоже, скільки я пам'ятаю, боровся за справедливість. Вікова категорія найрізноманітніша – від 4+ років рекомендований вік по стрічкам до 11 років. Жанри теж найрізноманітніші. Є мультфільми, є сімейні комедії, є навіть трошки жахів горору. Починаємо і закінчуємо ми із українських фільмів відповідно, але у нас фестиваль європейського кіно, тож у нас буде і Нідерланди, і Іспанія, і окрім того ще буде американський фільм «Таємний сад», який цього року є темою цього фестивалю, який спеціально обрали. Полтавка Марина Лебідь на перегляд прийшла разом із синами. Попередньо зареєструвались онлайн на сайті фестивалю. Це український фільм такий, хотілося б подивитися. Ми в свій час вперше тут побачили сторожову заставу. Ми були в захваті, навіть Коростишівський кар'єр відвідали, де цей фільм знімали. Ми з 2017 року відвідуємо Children Кінофест. Старшому синові тоді було 6 років, Матвійчик ще тільки мав з'явитися на світ. І так ми з 2017 року відвідуємо, а минулого року в Польщі були, то ми онлайн переглядали кіно. Покази відбуватимуться щодня до 9 липня. Усі сеанси безплатні. Я вперше дізналася від своєї найкращої подруги. Вона мені скинула пост про це і сказала, давай сходимо, буде цікаво. От ми так і вирішили піти. Мені сподобалося, що він український. Я про нього чула в минулому році, коли його знімали. Я на кілька реєструвалась, вона на один. Я ще реєструвалась на планету Гаї. Начебто все. І хочу ще на пекельну гру. Як розповіла Суспільному Анна Проскурова, переможця конкурсу визначать відвідувачі фестивалю шляхом глядацького голосування. Кожного дня на кожний фільм у нас свої бюлетені розраховані в кінці. Я це все буду потім перераховувати, оцінювати голоси. І за оці 10 днів тоді створиться така відповідна таблиця по всіх містах і будуть обирати кращий фільм цього сезону. Дитячий кінофестиваль Children Кінофест організовують в 10-те. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.